Готово, ми робимо. Ви дуже відповідаєте. Ні, в тому, що я вже спокійно до цього ставлюся. Я мала тут з ними три бесіди. Перша бесіда була найбільш вдала. Я шкодую, що я зі священниками не дозволила. Ми реально могли їх забрати. Ми точно їх могли забрати. Вони стояли і самі говорили, ми все розуміємо. Ми точно розуміємо, що відбувається все. Потім їх чомусь всіх забрали. На наступний день, вже на наступний раз, тут вже стояли такі дорослі мужчини, і вони вже прямим текстом говорили мені, навіть начальник просто нахомився. Тільки нахомився, я ще не встигла підійти. Він почав на мене кричати, і його навіть хлопці, почали просити, що музика, вона нас всіх підтримує. Товариш, каже, негарно не випадає, все-таки ви кричите на дівчину. Так негарно. Вони його якось так закрили і навіть відвели. І він, очевидно, розумів, що він був неправий, бо як начальник він міг на них прийти і сказати так. То я навіть не могла собі уявити, що це буде так мало того, що від мене не йшло ніякої взагалі агресії. Я прийшла порозмовляти, мені було цікаво. Я навіть не йшла їх виконувати, мені було цікаво, що вони думають. Тому що перед тим, як ви хочете сказати якийсь аргумент, ви завжди повинні вислухати і багато слухати, а вже потім зробити висновок і тільки після того сказати якийсь свій аргумент. Я не змогла ніякого аргумента привести тоді. Що б я не говорила, на все була закрита стіна. І стіна така от вибудована, що я не знаю, як її зараз зірвати ту стінку. Якщо вони не захочуть цю стінку зірвати, значить, бачите, вони включили сьогодні музику, бо вони не хочуть слухати нашу музику. Наша музика жива, ми граємо її на фортепіано. Вони поставили фонограму, це попсу. Я нічого не маю проти, я музикант, але це так само говорить про ментальність Лукберка. Тут стоїть всі інтелігенти, плескають, грає ця гарна музика, класична в тому числі. Вони поставили такі динамічну, не знаю, де вони її взяли, тому що на весілля вже таку не грають. Але спробуйте ще раз їх зачарувати, як нас. Я буду їх зачаровувати скільки завгодно, тільки щоб вони зрозуміли, що тут не йде пресинг. Розумієш, вони що думають? Вони думають, що у них іде пресинг, і вони будь-що замикаються. Вони в штики все сприймають. Буває штики. Це ж не штики ці, що вони тримають, і шоломи. Бачиш, я їм говорила, кажу, хлопці, ви шоломи маєте припідняти, але не буквально в масі, то, що ви на голові маєте. А тут припідніміть, ви їх тут закривали. Мені шкода, знаєш, я один раз мала з ними розмову і сказала, хлопці, я свою справу перед Богом зробила. Але коли прийде час, ви потім скажете, Руслана тоді таки була права. І каже, подумайте просто, скільки часу має пройти. Нащо ми цей час будемо так довго з вами гаяти? Може, нехай він трошки швидше за таки прийде той час. І ти знаєш, мені здається, це чи не єдині слова, які вони почули про мене. Що я їм сказала, кажу, хлопці, ви погоджуєтеся, що я перед Богом чиста, що я приходила до вас, я з вами розмовляла. Погоджуємося. Мені хоча б хоч на щось треба було їх погодження, хоч на щось вони мусили сказати так. Тоді я кажу, запам'ятайте, що всі ваші аргументи, всі наші аргументи, ви нічого не почули. І був цікавий момент, коли вони мені кажуть, та що ви там розказуєте про революцію, що там прості люди? І я кажу, ну а хто ж тоді по-вашому це все робить? Та хто? Який, каже, студент? То ви, каже, все організували. Кажу, я? Це я зробила навіть власне, тому що в них іде якась пропаганда, що їм навіть показують на конкретних людей, але в них просто щось їм не пустило їм мені нахамити. Я бачила, що в них якась стоїть проти мене установка. Но ніхто не відважився цього сказати, вони все-таки стрималися і навіть двоє підійшли, скинули шоломи, почали зі мною розмовляти, кажуть, от, а ти нам поясни, а чому ж нам так говорять? Я кажу, хлопці, а що вам повинні говорити у владі, щоб вас тримати у дисципліні? Вже вони вам скажуть, ви знаєте, ми, хлопці, тут помилки зробили, одна, друга, третя, десята, а ви от тут стійте і захищайте нас. Ну і вони от на такі прості аргументи якось починають хитатися, но не переходять ніяк, от просто бур. І все. Але треба час. Треба час, терпіння і бажання. Я думаю, що все вийде. Пані Руслана, не хочеться вам настрій псувати. Ви багато заявляли про погрози вам. Як ви рятуєтеся? Наразі я просто звертаю увагу. Цього багато. І я вже просто... Єдине, за чим я сумую, це те, що я хочу додому повернутися. Я дуже люблю свій дім. І мені дуже хочеться додому піти. Просто перебрати якісь інші речі, купити. А погрози серйозні? Ні, ну... Так, ну розумієш, це і не просто погрози, о, революційно тут ще певно це. Погрози і попередження,
То, що погрози, це ще можна було би, наприклад, там зрозуміти, там хулігани там чи ще щось. Ну мало що пробивають, просто намагаються, знаєш, там морально допресувати. Оскільки я ж спілкуюся зараз із Ігорем Луценком, з Дімою Булатовим, тобто, я повір, вони мені можуть якось прокоментувати, що з ними відбулося. Причому люди, я вам хочу сказати, якого Ігора я знала до побуття, якого я вчора побачила на сцені, це реально дві різні. Мені просто хотілося, я розумію, ну, це навіть не як можна вийшло. Настільки відчуваю, що людей просто не били, а ламали. Це дійсно, це працювали професіонали. Окей, я абсолютно згідна з Ігорем, що їх реально пробували поламати професіонали. І я думаю, що це йде момент пропаганди, це як один із елементів пропаганди. З нас вибити будь-яким шляхом, правда чи неправда, показники, що ми дійсно працюємо, що нам хтось тут платить. Мені от чітко написали, тікай до Америки, поки тебе пристрілять і так далі. Ну, як тобі сказати, з одного боку можна посміхнути і сказати, ну хулігани, так? Да? З другого боку, думаю, мені Діма і Ігор і всі сказали, Руслана, з таких попереджень і нас, на, так само в нас починалося все з попереджень, потім були погрози, а потім були дії. Тому не можна на це зневажати. Хоча я особисто Кличко сказала, кажу, я нічого не боюся. Діма мені написав, Руслана, краще поїхати з країни тобі. Ну, на пару хоча б якийсь період. Я сказала, ні, я буду боротися, я кажу, я з країни не поїду. Я поїхала в Європу, ви знаєте, там давала інтерв'ю, вони сказали, тобі не треба вертатися зараз в Україну, залишайся тут. Всі це сказали. І Бельгія це сказала, Німеччина це сказала, Польща. Кажу, ні, я вертаюся в Україну. Так мене новини всі їхали провожати в аеропорт, як в останній раз. Люди, це дійсно, ну, окей, я просто рятуюся тим, що я ставлю до цих погроз з почуттям і. Ну і мені спокійніше, я можу. Михайлівський собі молюся і так заспокоююся. Дякую. Ну ви ображіше, ну треба ще одне вигране, ви бачите? Ні, це буде все нормально. Я вам дуже дякую, що ви на цих барикадах. Я хочу свою солідарність до журналістів так само сказати, бо ми збираємо зараз всі порушення прав людини, і в тому числі я багато вже на цих прес-конференціях в Європі показала конкретні факти побиття журналістів, в тому числі, починаючи, звичайно, з Тетяни Чорновол, і всі факти, які ми будемо підкріплювати. І в мене буде презентація фільму, де будуть монтовані кадри, в тому числі побиття журналістів. Я хочу, щоб ви не просто розповідали, а щоб показували. Цей фільм я буду презентувати зараз в Бельгії, в цьому місяці, і в Страсбурзі. А може зловіння автобусів? Не хоч дивляться, якщо слухати не можуть. Розумієте, я після того, як вони роздягнули Гаврилюка, я після цього прочитала їх інтерв'ю, коментарі, як вони самі відносяться до того, що вони роздягнули, побили чоловіка. Ну, все. Я навіть не знаю, це просто в серці, просто в них, не знаю, якийсь цемент з металом. Я не можу це коментувати. Вони вважають, що вони правильно зробили. Вони вважають, що це так і має бути. Це є. Я не знаю, хто з ними працював, скільки років, що він робив з головою. Це так не може бути просто. Якщо ті люди мають таку жорстокість, я не знаю, то треба грати 5 років на фортепіано, не переставаючи, щоб хоча б трошки їх попустили. А балеріни, так я не знаю, щоб вони ще їх не роздягнули. То вони вже і так не дуже одягнені. Хіба ж вони всіх підряд будуть роздягати, далі що будуть робити, не знаю. Може, їм чоловіки балерини сподобаються, раз вони мужики роздягають. Кузна золотенькі, але а смски з погрозами, вони сердяться щодня вам? Це дзвінки на мої телефони, дзвінки моїм оточенням, дзвінки моїм помічникам, чим відомого господарці. Це так дуже виглядає. Ну, молодці мої тримаються, ніхто навіть не переживає. Ну, всі. Нема такого, знаєш, що хтось там, о, Руслана, мені, ну все, з тобою попрацювали, приємно було працювати, ми йдемо. Ніхто, всі тримаються, дуже добре. А вони пробують мені дзвонити, але в мене стоїть переадресація просто, тому всі дзвінки попадають на гречники. Руслана, ви вже з концерту на Грушевського, чи вже? На Грушевського перше. Ми робили акцію тут, що ми взяли ікону, взяли свічки і зробили просто живу барикаду, просто з людей, що моляться, це було дуже, дуже гарно. Чим дуже багато людей одразу відгукнулося, ми встали там, той ніч, коли ми думали, що буде чотирма, в тому числі звідси прийшла інформація, що там лев українського кордону, і вони там довгий час були, не пару днів, тому чи ми це знали. І я сказала, хлопці, ви так виглядаєте туди, а кажу, ви думали, коли ви те, що ззаді? І в цьому я пам'ятаю кадр, вони всі, що? Що? Зразу в той бік, зразу розвернулися. Я кажу, ви стійте вже тут. Ми підемо тим боком самі,
займатися. Я подумала, що не вистачало, щоб вони всю цю розвернули колонаду в той бік. І ми пішли туди, взяли колонку, дуже багато, десь 50 колонку взяли. Взяли десь 1500 свічок, встали там і стояли. Це була та неділя, два тижні тому, коли теж на самооборона спробувала перестати з українського дому. Ну, якраз за пару годин це було. І дуже гарно, бо люди встали, і в тому найцікавіше поспіральці зробилося. Дуже було красиво. Стільки свічок, і хлопці приймали. Священники нон-стоп службу робили. Це як на мій погляд, така барикада більше буде. Хоча я розумію, що люди говорять часто. Ну, треба було туди одразу все скоро зробити і розтягувати, не затягувати час. Ну, але ми маємо так само пам'ятати, що і те, що характерно для інших просто народів, для інших сценарів. Ми таке говоримо з демонами. І враховувати дійсно треба навчитися просто всім. Як і всім, хто стояв умовно з татариками, треба було зрозуміти всім, хто пішов на Гошевську. Як і всім, хто пішов на Гошевську, треба тепер зрозуміти методи гри на фортепіано, методи зі свічками з іконами, всі інші методи, які так само в тому числі мають місце. Мені приємно, технологи, очевидно, які розробляли весь цей сценарій, вони явно не з України, вони просто не розуміють нашої ментальності. Тому в них щось вони пробують тут зробити, але на щастя і слава Богу. Вона ідея. Сьогодні. Будемо просто грати, нам подобається. Я просто люблю грати все, а там вже немає значення. Звичайно, вони просто в ту сторону не довго сприймають це як цирк. Вони думають, що це цирк, це спектакль. Каже, о, то якихось бабів приводять, які на коліна падають, то журналісти приходять, щось не спровокують, то там священики бігають, кристали махають. Як таке взагалі можна говорити? Розумієш, тобто вони, але капля камінь точить, моєму другові все сон, і він каже, бачу величезне каміння і титан. Каже, ти ж розумієш, що камінь титанок не може, це ж навіть не ліг. Але якщо камінь, вони проснився як титан, я думаю, що все зробить. Головне не зупинятися, просто робити.